Лефортовський суд Москви продовжив до 11 травня строк арешту українського режисера Олега Сенцова, якого російська влада намагається звинуватити в тероризмі. Вочевидь, більш-менш достовірних доказів його начебто провини зліпити не вдається, бо термін слідства теж продовжили до 28 липня. Нагадаю, так зване розслідування триває 11 місяців. Під час засідання суду Олег Сенцов повідомив, від самого арешту слідчі погрожують йому 20-річним ув'язненням. Українець не сумнівається, що рішення вже ухвалене, і саме такий вирок йому винесе російський суд. Втім, мужності Сенцову не позичати. Ну, я не боюсь вже цих угроз, намеків, як я вже говорив, і цей срок 20 років, мені не страшно. Тому що я знаю, що епоха правління правого карлика в нашій стране закінчиться раніше.